Біля 9-поверхівки в мікрорайону Східний 16 – купа людей. З ними спілкуються представники поліції та газової служби. Вже добу по одному зі стояків будинку немає газу, а у тих, що мають автономне опалення і тепла. В сутки люди без предупреждения в 11 часов им отключили газ без оснований, а в 4 часа вечера они выяснили нарушения. И теперь они мотивируют, что не подключается газ из-за этих нарушений. Представник газової служби ситуацію пояснює так. По даному стояку були виявлені нарушення в газовій сеті в зв'язку з самовільною заміною газових приборів. В зв'язку з цим пуск газу ми провести не можемо. Суперечки, хто винен у надзвичайній ситуації, чому доводиться сидіти без газу, переходять в більш активну фазу. Обурені мешканці перекривають газовикам проїзд. І телефонують начальниці управління газифікації та газопостачання. У нас обнаружено по стояку 3 квартири. Одна квартира із них, яку відкрили просто жильці, чоловік живе в Києві. От вона ніяк не оплатить вам. Ми всім стояком будемо без газу? Да, ви будете всі без газу. Ну, тобто ви вирішуєте вопрос, сталкивая сусідів друг з другом, правильно? Ніхто не сталкивает друг сталкиваете. Друга. Є правила, і ми дійсно на основі цього правила. І після всіх взривів, які були у нас в місті і в інших містах, ніхто не пойде на це. Також пані Вікторія зауважила, якби свого часу старші ОСББ оформили з газовиками договір сервісного обслуговування, подібних проблем би не виникало. І вам би раз в 3 роки приходили, робили плити, смазували, перевіряли на утечки, і тоді б цього не було. Председателі ОСМД категорично відмовились заключати ці договори. Керівниця установи пояснила, газ підключать після сплати штрафу, реєстрації пічок та встановлення сигналізатору газу. Але зробити це все недешево, обурюються мешканці. 2000 гривень стоїть реєстрація пічки. Я не готова заплатити за пічку, яка 16-го року у мене стоїть. Але зваживши всі за та проти, мешканці вирішують виконати всі умови міськгазу. І вже надвечір блакитне паливо повернулось до осель.